Вітаю кожного. За нашими діями є наслідки, і дуже важливе питання полягає для тебе в тому, що я прийму пастиря в свій будинок чи ні. Візьмемо приклад Лота і Содом. Думаю, всі чули цю історію, коли повністю до пепелу були спалені ці міста Содом і Гомора. Чому? Тому що там гріхи дійшли до неба. Але суть в чому? Лот врятувався, щоб вивести Лота. І Лот навіть тоді, коли прийшли ангели, вони хотіли збалтувати ангелів. Але він сказав, я готовий віддати своїх дочок за цих ангелів. Ось це стосунки, яке правильне заради пастора. Ангел на сьогодні – це пастор церкви. Це те, що Господь сказав в книзі Откровення, що ангели – це люди Божі. Тому вже сьогодні моє ставлення до Божих людей, воно реальне. Згорить, або я опинюся з Авраамом у Царстві Божому. Вибір за мною. Амінь.